У молоді часи сходити перед матчем в церкву чи після матчу в фешн? Ні, перед грою в церкву, тому що для футболіста, для будь-якого спортсмена духовна підтримка – це дуже важливо. Це не зря я тоді сказав. Перед кожною грою ходимо в церкву. Ми ходили в церкву, ну це дійсно так, тому що коли ти ходиш в церкву, це ти получаєш якесь благословіння, і ти якийсь, от для мене це діяло так, що я спокійний на ігрі, я знаю, я помолився, іду з чистим серцем і знаю, що Бог нам завжди допомагав. Тому ця фраза так пішла, я тоді говорив, і зараз, я думаю, на футбольне поле, коли футболісти виходять, коли ти помолився, навіть якщо ти не йдеш в церкву, ну ця підтримка духовна і благословіння, воно дуже сильно допомагає психологічно. От недавно я у Львові заходив в церкву, і там навіть людина, яка там була в церкві. Ні, це просто людина, яка молилася. Він підійшов до мене і каже, можна, як ми там ви закінчите, щоб ми сфотографували? Скажу, без проблем.